Вітаю, ви слухаєте новини на українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: обстріли громад області, відкриття дитячих садків у Кривому Розі, зростання цін на овочі у Дніпрі. У ніч на 24 березня армія Російської Федерації атакувала Кривий Ріг дронами типу «Шахет». За даними, один дрон протиповітряна оборона збила, але є 5 влучань. Детальніше розповість представник ДСНС області Сергій Ковтонюк. Цієї ночі російська армія атакувала безпілотниками місто Кривий Ріг. Один шахет наші військові повітряного командування «Схід» збили, але є влучання 5 БПЛА. Вже вранці агресор знову спрямував свою важку артилерію на Нікопольщину, цілив по самому Нікополю та Червоногригорівській громаді. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Всі наслідки атак наразі з'ясовуються. У Новомосковську на Дніпропетровщині з 22 до 7 години ранку не працюватимуть заклади громадського харчування та торгівельно-розважальні заклади, а також не продаватимуть алкоголь. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Сергій Резнік. За повідомленням, всі розважальні заклади мають завершувати свою роботу о 22 годині, тобто за годину до настання комендантської години. Також на період воєнного стану у місті заборонили продаж алкогольних напоїв з 22 до 7 години ранку. Також Сергій Резнік додав, що поліція посилено патрулюватиме місто та перевірятиме дотримання правил. 15 квітня у Кривому Розі у режимі чергових груп експериментально запрацюють дитячі садки. Про це сказано в повідомленні Криворізької міської ради. За інформацією, з 1 вересня, якщо безпекова ситуація буде стабільною, в місті планують відновити навчання в режимі офлайн у школах. Обов'язковою умовою для початку занять є наявність укриттів, а кількість дітей не повинна буде перевищувати кількість місць в укриттях. Також на відвідування закладів вихованцям буде потрібна письмова згода батьків. У Дніпрі ціни на овочі виросли на 34% у порівнянні з січнем 2022 року. Такі дані Держстату. У супермаркетах ціни на огірки починаються з 98 гривень, помідори вартуватимуть майже 100 гривень. Чому піднялася вартість овочів – далі у сюжеті Суспільного. Наталія набирає томати, аби приготувати родинні сніданок. Каже, овочі подорожчали, але відмовлятися від них не збирається. Я просто зранку люблю яєчню з помідорами, дуже люблю. Овочів зараз виберу мало, або заморозка, або помідори чері. Огірки, помідори точно у порівнянні з минулим роком у 2 рази дорожчі. А от Тетяна розповідає, огірки та помідори тепер не купує взагалі. Ми пенсіонери на 2000 живемо. Ми навіть на них і не дивимося. Такі ціни: цибуля, капуста, картопля – це те, що нам потрібно. У супермаркетах Дніпра ціни на огірки починаються з 98 гривень. Помідори коштуватимуть майже 100. За кілограм моркви треба буде заплатити 40 гривень, за цибулю – 48. Українська картопля стане трохи більше 8 гривень. Ціни на овочі виросли, бо здорожчала енергія, пояснюють у тепличному господарстві. Декілька тижнів тому зібрали перший урожай. Марина – овочівниця у теплиці. Каже, доглядає за томатами, поки вони ще зелені. Дозріють наприкінці квітня. Ми працюємо тут з помідорами. Я верхова, крутимо рослини, піклуємося про них. Якщо кісті гарні, значить дівчатам внизу буде що збирати. Минулого року у тепличному господарстві взагалі не вирощували овочі, каже директор Сергій Задорожний. Бо через ціну на енергію собівартість кілограму огірків була 200 гривень. В нас всього 23 гектари теплиць. І половина теплиць радянського зразка будівництва, вони дуже енергонеефективні. В них вирощувати овочі в цей період при такій ціні на енергоресурси просто нерентабельно. На вартість овочів вплинула й окупація територій Херсонської та Запорізької областей, говорить економічний експерт Михайло Кропивко. Значно зменшилось постачання внутрішнього продукту українського. Що стосується
зимового періоду, то перебої з електропостачанням, як наслідок цих перебоїв, було значне збільшення порчі в овочехранилищах. Тому, ну і опять же, прильоти на овочехранилище. Та навіть за умови звільнення окупованих територій цьогоріч відновити виробництво не вдасться, бо знадобиться час на розмінування, прогнозує експерт. Софія Москаленко, Євген Шпак, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро. У Дніпрі стартував проект «Благодійна кухня». Двічі на тиждень волонтери готують по 150-200 порцій для переселенців. Роздають їжу в гуманітарному хабі «Доброго ранку, ми з Маріуполя». І про це далі у сюжеті. У Дніпрі волонтери годують безкоштовними обідами переселенців. Взяти порцію для себе та дитини прийшла Вікторія. Вона разом з чоловіком та трирічною донькою рік тому переїхала з Лиману. Зараз її рідний будинок розграбований та розбитий росіянами. От приємно, от дитинок захотів кушати, вона прямо слухала. От дитина захотіла їсти. Вона прямо почула, побачила, кинула гратися піском, підбігла. Приємно, такі ініціативи, я вважаю, потрібні. Я працюю кухарем, але зарплата невелика – 10 тисяч. Ну хоч якось, щоб розвити дитину. Дитину у садок, в приватні садки – 1 000 гривень на день. Хоч для дошкільнят починається гімнастика, хоч для дитини. А так взагалі важко. А така ініціатива – вже заощадження бюджету. Вже економія бюджету. Готують обіди у кав'ярні, яку відкрив переселенець з Маріуполя Кирило Долімбаєв. Зараз на кухні працює по 3-4 людини – переселенці та волонтери. Валерія приїхала до Дніпра рік тому з Херсонської області з чоловіком та двома дітьми. Її рідне селище ще окуповане росіянами. Ми готуємо пасту з товшкованим м'ясом та сосисками. Сьогодні ми плануємо приготувати 160 порцій. Розумію цих людей, у когось немає змоги навіть сплачувати за оренду житла. Хочеться передати таким чином якусь долю добра, що про людей може хтось ще піклуватися, окрім держави. Обладнали кухню впродовж місяця. Фінансово допомогли міжнародні фонди. Готові обіди везуть гуманітарний хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Отримати їх можна за наявності паспорта з пропискою на тимчасово окуповані території. Говорить волонтер Кирило Долімбаєв. Зараз найбільший хаб в Україні гуманітарний, він обслуговує на день приблизно 2500 переселенців. Люди там займають чергу, щоб отримати гуманітарну допомогу. Зараз так, прохолодно. Вони зігріваються нашими гарячими обідами. Годувати переселенців планують двічі на тиждень. Робити це щодня, каже Кирило, поки не можуть, бо не мають необхідних грошей на продукти та одноразовий посуд. Вартість однієї порції, розповідає, ще не підраховували, бо поки використовують частину продуктів з власних волонтерських запасів. Також у планах збільшити кількість порцій, однак для цього необхідна більша кухня та додаткове кухонне обладнання, на що зараз і шукають гроші. Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами через соцмережу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро. Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.